Солдатською кашею у Новгороді-Сіверському частували ветеранів двох війн – Другої світової та сучасної російсько-української. На День перемоги куховарили у Центральному парку, розгорнули військовий намет. Усі деталі знає Наталія Скляренко. В День перемоги у Другій світовій війні в Новгороді-Сіверському, окрім масових гулянь та різноманітних заходів, розгорнулася у міському парку справжня польова кухня. Тут частують ветеранів та всіх бажаючих кашею. Каша ячнева, тушонка, масло, сало. 2660 порцій. Зранку працюєте? З 6:00 утра. Польову кухню до міського парку привезли з військкомату. Поруч військові розгорнули намет. Окрім каші для ветеранів, готують інші наїдки. Тим часом в наметі збираються фронтовики. Цьогоріч на День перемоги в парк їх прийшло троє. Солдатська основна питання – каша, сухарі во время війни. Любая бы такая, хоть и картечь пойдет, и стопора тоже пойдет. Чего хотелось вот поесть больше всего? Сало. В тот день по 150 граммов молили. День победы. Ну мы же не были в Германии как раз, а в Україні були. Поруч в наметі встановили другий стіл для військових, що повернулись з війни на Донбасі. На День перемоги за столом зібрались фронтовики різного часу, але бажання у них одне на всіх. Щоб швидше закінчилась війна, щоб Україна стала свободною, незалежною і вольною. Наталія Скляренко, Віталій Коробко. Новини на Суспільному.